Житель села Вонігової Осип Рокос із дитинства хворіє на ДЦП. Не ходить чоловік з маличку, пересувається виключно на візку. Правда, кожен виїзд на пересувному засобі для нього – справжнє випробування, зважаючи на стан дорожнього покриття та й, власне, самого візка. Перевертався дуже багато разів на ній. Навіть пару разів машина чуть не збила. Я яма на ямі, я мушу обходити обочину, ніяким не годен. Старий візок іржавий і вже розсипається. Йосип розповідає, лагодить його систематично. Постоянно варити, постоянно і ремонтувати, то не є смисла. Навіть беручи до уваги те, що написано в соціальному законодавстві України про права інвалідів, вони те не виконують. Взагалі. Востаннє в районному соцзахисті інвалідний візок Йосипу видавали 5 років тому, хоча, згідно із законом, кожні 4 роки він має право замінювати пересувний засіб на новий. Батьки роками оббивають пороги районного соцзахисту обласного департаменту, проте віз і досі там. Вони все обіцяють, що дадуть, все знаваємо, кажуть, дадуть, а вони так не дають. Верталися в Ужгород теж в обласне управління. Много разово казали теж, що вишуть, а ніяк не висилають. Ми звернулися в управління соцзахисту, аби з'ясувати, чому не надають новий візок. За словами працівників установи, сьогодні діє нова система забезпечення засобами пересування. Якщо раніше всім видавали однотипні візки безпосередньо на базі соцзахисту, то зараз людям з обмеженими можливостями тут надають виключно каталоги, де вони обирають модель і розмір візка. Місцеві управління виступають у ролі торгових агентів і дають замовлення на завод. Розрахунок іде із держбюджету через Мінсоцполітики. Правлення, ці документи виготовляємо ми. Але у зв'язку з тим, що можливо відсутнє фінансування, що не можуть просто виготовити той візок на заводі, то ми свою роботу робимо. Редакція нашого телеканалу зв'язалася із товариством «Друкмашцентр», заводом, що виготовляє візки. Ми спитали, скільки часу йде на виробництво одного пересувного засобу і в чому затримка. Взагалі, по стандартам, які прописані, то це місяць на виготовлення і 2 тижні на відвантаження. Але це при правильному розподілі фінансів, коли своєчасно нас фінансують, тоді це так. Але так, як держава фінансує іноді по-різному, то може бути затримка. За словами мами хворого на ДЦП, заявку на виготовлення візка подали ще у грудні 2016-го. Минуло півроку. У відділі загрузок товариства «Друкмашцентр» повідомили, що візок із заводу відправлять за кілька тижнів.